Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, в парламенті є дві політичні сили – кремлівські троянські коні і московські зозулі, які три роки поспіль не голосують за фінансування армії, вигадуючи будь-які приводи для того, щоб догодити Кремлю, ослабити обороноздатність нашої країни. Ну і нарешті, колеги-ретрогради, які віддають перевагу рукописам, які, як відомо, не горять. Я вам хочу нагадати один такий рукопис. Це засідання РНБО від лютого 2014 року, де московська зозуля закликала не воювати за Крим, не захищати Крим, бути акі голубі миру, щоб не провокувати Путін. Сьогодні ця московська зозуля нам розказує, що треба захищати країну. Треба було не змовлятися з Путіним, не здавати Крим, а захищати країну. Рукописи не горять. І всі українці знають, що московські зозулі і троянські коні служать на агресора і на ворога. Останній.